Слава Богу, раз церкви Божа. Зачитаємо декілька текстів з Божого Слова. Книга Числа, 32 розділ, з першого віршика. Сини Рувима та сини Гада мали дуже багато худоби. Коли вони побачили землю, Язера та Гілеадський край як придатну місцевість для випасання худоби, то сини Гада і сини Рувима прийшли і сказали Мойсеєві, священникові Єлеазарові та князям громади такі слова. Четвертий віршик. Земля, яку Господь завоював перед ізраїльською громадою, ця земля придатна як посевисько для худоби. А в твоїх рабів багато худоби. Якщо ми знайшли ласку в твоїх очах, говорили вони, то нехай земля буде дана твоїм слугам у спадок, не переводь нас через Йордан. Тоді Мойсей сказав синам Гада та синам Рувима, ваші брати підуть воювати, а ви хочете усісти тут? Навіщо ви відвертаєте серця ізраїльтян, аби вони не йшли в край, який дав їм Господь? Так учинили ваші батьки, коли я послав їх з Кадеш-Барнеа обстежити землю. Вони дійшли до долини Ешколи і обстежили землю, але потім відвернули серця ізраїльських нащадків, аби ті не йшли в край, який Господь їм дав. Тоді запалав Господь гнівом, який, заприсягнувшись, сказав, люди, котрі вийшли з Єгипту від 20 років вище, не побачать землі, про яку я клявся Аврааму, Ісаакові та Якові, оскільки вони не були цілковито слухняні мені, за винятком Халєва, сина Єфусинея, Кенезейця та Ісуса, сина Навина, котрі завжди слідували за Господом. Тому запалав Господь гнівом на Ізраїлі. Він зробив так, що вони блукали пустелею 40 років, доки повністю не вимерло все покоління тих, хто в очах Господа чинив зло. Тепер, наслідуючи ваших батьків, повстаєте ви, нащадки грішних людей, аби ще більше посилити гнів Господа на Ізраїль? Адже якщо ви відступите від нього, то він і надалі залишатиме вас блукати пустелею, і ви погубите весь цей народ. Але вони підійшли до Мойсея і сказали, ми лише тут побудуємо кошари для нашої худоби і оселі для наших родин, а самі ми озброїмось і навіть випереджуючи ізраїльських нащадків, підемо, аж доки не запровадимо їх до їхніх поселень. Ще один текст – це книга Ісуса Навина, перший розділ. З 10-го віршика. Після цього Ісус звернувся до начальників народу з такими словами. «Пройдіть поміж табором і звеліть народу, говорячи, приготуйте собі на дорогу запас їжі, тому що через 3 дні вам належить перейти цей Йордан, аби заволодіти землею, яку Господь ваш Бог дає вам у спадщину». А нащадка Рувима, Гада і половині племені Манасії, Ісус сказав такі слова. Пригадайте слова, які заповів вам Господній слуга Мойсей, кажучи, Господь Бог дав вам відпочинок і наділив вас цією землею. Нехай ваші жінки та ваші діти і ваша худоба оселяються в краю, який дав вам Мойсей по цей бік Йордану. А всі боєздатні і здорові організовано підуть попереду своїх братів, щоб їм допомагати». 16-й віршик, вони ж відповіли Ісусові, говорячи, все, що ти нам звелів, зробимо, і куди б ти не послав, підемо. Як ми всьому були слухняні Мойсею, так будемо слухняні й тобі, нехай тільки Господь, твій Бог, буде з тобою, як він був з Мойсеєм. І ще один текст, це послання до євреїв. 3-й розділ. 7-го віршика. Тому так промовляє Святий Дух сьогодні, коли почуєте Його голос. Не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було під час нарікання в день випробовування в пустелі. Де мене спокушували ваші батьки, випробовували мене і бачили мої вчинки впродовж 40 років. Тому я обурився на цей рід і сказав, постійно вони блукають серцем, вони не пізнали моїх доріг, тому я поклявся у своєму гніві, що не війдуть до мого відпочинку. Бережіться, брати, щоб часом не було в когось вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Дорога Церква Божа,
Ви знаєте, деякий час я роздумую над тим, як Бог кличе людей. І ви знаєте, моя проповідь сьогодні буде називатися «Чи підеш ти зі всіма до Ханаану?» І три пункти, які я хотів би просто оставити, залишити для нас, і над якими я хотів би, щоб ми всі роздумували, ідучи за Ісусом в своєму житті. Ви знаєте, Бог покликав весь ізраїльський народ з Єгипту. І ось коли навіть фараон пропонує для Моїсея: слухай, ну остав там дітей, остав жінок, можливо, наша тобі худоба, можливо, наша тобі ще якісь речі. Не бери всіх. Але Бог покликав весь ізраїльський народ. І до всього ізраїльського народу він сказав: виходьте. Всі. І Моїсей в своєму зверненні до фараона каже: я не купита, я нічого, не маленького те, що належить народові Божому, я не віддам. І весь Божий народ виходить за покликом Бога. Просто з того рабства, з Єгипту. Чудесами Божими вони виходять. Ви знаєте, я хотів би сьогодні, просто для того, щоб ми зрозуміли, Бог... Перше, те, що я хочу сказати, Бог кликав, Бог кличе, і Бог буде кликати аж до того часу, поки прийде на цю землю і забере свою церкву. Бог кликав, Бог кличе, і Бог буде кликати. І ви знаєте, його поклик 100%. Це знаєте, це твердження, яке Боже Слово говорить, і воно, його не можна якось оспорити чи з ним не погодитись. Бог 100% кличе всіх людей. Кличе всіх людей, кличе християн, і кличе різні, знаєте, до різного. Когось Бог кличе до спасіння, когось кличе Бог до служіння. Сьогодні переді мною вже два брати говорили, ви знаєте, подібне те, що хочу я сказати. І Бог 100% кличе сьогодні людей. Бог, ви знаєте, покликав свого часу учнів своїх. Він йшов там, де на їхніх місцях, можливо, де вони працювали, де вони жили, проводили свій побут. Бог підійшов і сказав: ідіть за мною. І вони вставали і йшли: ідіть за мною. Бог кликав учнів. Бог кликав одного разу Савла, ви пам'ятаєте, коли він направив свій шлях вже в сторону Дамаску. Його місія, вона вже на половині дорозі. От-от він виконає ці накази, які він просто доставляє в те місто. І Бог кличе Савла. Пізніше він стає Павлом. Бог кличе. Бог сьогодні кличе свій народ. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, Бог кличе. Я хочу, щоб кожен з нас, коли ми вийдемо з цього дому молитви, пам'ятав одну річ: Бог обов'язково тебе кличе. Друге те, що я хотів би сказати, чи почуєш ти його поклик. Ви знаєте, одне питання те, що Бог нас кличе, одне твердження те, що Бог нас кличе, це 100%, але сьогодні чи відкриті вуха мої для того, щоб почути поклик Божий? Чи відкрите серце моє для того, щоб почути те, до чого кличе сьогодні мене Господь? Ви знаєте, якщо твоє вухо відкрите, якщо сьогодні твоє вухо відкрите, ти точно почуєш його заклик, ти точно почуєш його покликання, і ти 100% будеш чути, що він тебе кличе. Якщо твоє вухо відкрите, ти, ви знаєте, обов'язково відчуєш боротьбу. Я хотів би, щоб ми запам'ятали це, коли Бог кличе, і ти чуєш його поклик, ти обов'язково всередині себе відчуєш, що починається якась боротьба. Або тебе жде якась боротьба, Божий поклик, коли ти його чуєш, він закликає стати стройно, він закликає до якоїсь боротьби, ти обов'язково в своїй середині почуєш, що наближається якась боротьба. Ви знаєте, коли Ізраїль йшов до Йордану, до цього місця, коли Моїсей їх вів, вони відчували боротьбу. І ось коли вони підходять до Йордану, беруть 12 цих людей за колінами і посилають їх туди: розвідайте землю нам. Вони просто посилають цих людей, люди повертаються. І ізраїльський народ відчув десь близько,
є дуже сильна боротьба, десь близько назріває дуже сильна війна проти тих, хто на тому боці Йордан. І ось ці 10 людей, які просто кажуть, слухайте, там такі велетні, там такі люди, ми ніколи це не зрушимо з місця. Це взагалі для нас, як для народу такого, як ми є, такі не сильно високі, не сильно сильні, це нереально. Відчувається боротьба, відчувається дуже сильний тиск. Тільки ти перейдеш Йордан і почнеться величезна битва, битва за Ханаан. Ісус відчував велику боротьбу. Він прийшов на цю землю, ви знаєте, Він відчував все своє життя, Він відчував величезну боротьбу. Ісуса покликав Бог, дав йому покликання для того, щоб зійти на цю землю. І ось Ісус завжди, його завжди кликав Отець. Замітьте, Він казав завжди, я йду, бо Отець мені сказав. Я роблю, бо Отець мені сказав. Я відчуваю боротьбу, тому що зі мною Отець. Ти будеш відчувати боротьбу. Обов'язково ти будеш відчувати боротьбу. І якщо ти не відчуваєш боротьби сьогодні, дорога церква, я хочу, щоб всі сьогодні звернули на це увагу. Якщо ти сьогодні не відчуваєш боротьби, ти не чуєш Божого голосу. Ти не чуєш Його поклику. Якщо сьогодні ти не відчуваєш, як близько прихід Христа, якщо ти сьогодні не відчуваєш, наскільки темрява вона згущується, якщо ти сьогодні не відчуваєш, наскільки близько, ви знаєте, оця непроста війна, ти сьогодні пасивний, ти сьогодні спиш, ти сьогодні, можливо, граєш в християнство, я не знаю, можливо, ти знеміг, можливо, ти ще якимись причинами, але якщо ти не відчуваєш боротьби, якщо ти не відчуваєш боротьби, ти не зможеш в неї потім вступити. Якщо ти не підготуєшся до цієї війни, ти не зможеш в ній виграти. І ось ви знаєте той момент, коли людина відчуває, що Бог кличе, коли вона чує, вона відчуває, що десь скоро буде величезна боротьба, десь скоро приступить цей момент, коли потрібно буде стати і сразитися, коли потрібно буде війти в цю війну. І ви знаєте, в той момент є такий, знаєте, вислів, провал в підготовці – це підготовка до провалу. Якщо ти не відчував Божий поклик, якщо ти його не чув, якщо ти не відчував, що десь близько буде боротьба, якщо ти не підготовився, обов'язково, третій пункт, ти просто не зможеш стояти. Ти просто не зможеш воювати. Ти не зможеш вступити. І ось третє, чи вступиш ти в цю боротьбу, до якої кличе Господь. Друга церква Божа, ви знаєте, ось історія про цих людей, які підходять до Моїсея, плем'я Гада і плем'я Рувима. Вони підходять до Моїсея і кажуть, слухай, Моїсей, по цей бік Йордану, дивись, яка земля, в нас стільки багато худоби, яку потрібно випасати, і нам підходить тут. Нам добре тут. Ми можемо статися тут без питань, от ми навіть не будемо переходити, нам не треба тої частки в Ханаані. Подивись, тут нормально для наших худоб. Ну просто якщо дивитися людськими очима, саме найкраще буде, якщо ми тут залишимося, з нашими отарами, зі всім. І ви знаєте, відповідь Моїсея, він каже, слухайте, невже ви хочете зробити те саме, що перед вами зробили ваші батьки? Невже ви хочете зробити так, щоб той поклик, який просто позвав вас з того Єгипту, який вів вас всю цю дорогу, який хотів вести вас в Ханаан, невже ви хочете зробити, як ваші батьки, відвернутися від Бога, остатися по цю сторону, не ввійшовши в ту боротьбу, не ставши в ту боротьбу, і ви останетесь блукати по пустині? Ви знаєте, ну, комфортно. Одяг не зношується. Взуття не стоптується, мана з неба падає, більш-менш життя, а тут ще й пасовиська, можна остатися. І ви знаєте, ці люди, які підійшли до Моїсея, ви знаєте, зовсім, можливо, навіть не очікували цієї відповіді від нього, але всередині цих людей, ви знаєте, всередині цих людей розуміння, Моїсей поставлений Богом, є якийсь поклик, який сьогодні він виконує і виконує з народом Божим, і ми мусимо бути в цій боротьбі. Ми мусимо разом з ним там воювати, і вони дають обіцянку, слухай, ми підемо перші навіть. Ми побіжимо перед ізраїльським народом. Ми, от два коліна наших, ми 100% станемо.
І ось Мойсей відходить з землі, стає Ісус Навин. І ці люди, вони, знаєте, в тому самому місці, ізраїльський народ в тому самому біля Йордану. І підходить Ісус Навин і каже: слухайте, через 3 дні ми виходимо. Потрібно запас їжі, потрібно запас води, але ж є 2 плем'я, які хотіли остатись тут. Але ж є їхня обіцянка вступити в боротьбу. Але ж є їхня обіцянка, що вони не остануться тут, де їм добре. Вони не остануться тут, де їхній комфорт. Є брати, які йдуть далі, які хочуть досягнути кінцевої цілі, які хочуть виконати повну Божу волю. І він каже їм: слухайте, ви пам'ятаєте свою обіцянку, яку ви дали для Мойсея, що ви підете перед? Пам'ятаємо. Ви будете її виконувати? Будемо. Слухай, Ісус Навин, ми виконуємо все, що скажеш ти. Ми будемо біля кожного твого наказу, ми будемо перші, ми будемо воювати перші, допоки кожне коліно, кожний той, хто вийшов з Єгипту, він там, де кого Бог привів до цього місця, кому Бог дозволив до цього місця, він не знайде там своє поселення, ми будемо там з вами. І одне тільки Ісус Навин, слухай, тільки хай Господь тобі показує дорогу. Тільки хай біля тебе завжди буде Господь, щоб ти чув Його голос, щоб ти направляв нас правильно. Ми 100% з вами. Ви знаєте, є дуже велика небезпека сьогодні для Божої церкви. Ми чуємо Божий голос. Нас покликав Бог, і ми йдемо. І ви знаєте, ми навіть, можливо, чуємо, і настільки чуємо, що відчуваємо десь близько ту боротьбу. Але є третій пункт завжди. Чи захочеш ти перейти цей Йордан? Чи захочеш ти вступити в ту боротьбу, яку вступають твої брати і сестри? Чи захочеш ти взяти і сражатися разом з ними? Чи, можливо, тобі комфортно остатися там? Ну, все є. Вроді би теж. Вроді би теж Бог вивів з Єгипту цих людей. Сьогодні на чийому боці будеш ти? Є дуже удобне положення для християн сьогодні, положення спокою, коли не треба шукати ніякої Божої волі, ніякого, ви знаєте, можна просто приходити, можна просто, ви знаєте, жити отак, як вже воно давним-давно так є, і ми от так собі йдемо, і нам так добре. Є дуже опасне состояння, состояння безпечності, коли людина тепла, коли людина чує Божий поклик, коли вона знає, що потрібно робити, коли вона знає, куди потрібно йти, вона відчуває, що спереді боротьба. Але слухайте, брати, сестри, йдіть без мене. Мені добре тут, по цей бік Йордану. Мені хорошо так, як вже давним-давно. Мені не хочеться змінювати щось в собі. Мені не хочеться своє життя міняти. Мені не хочеться розвертати своє життя. Я не хочу доставати меч, я не хочу сражатися. Мене не хватить сили. І багато-багато оцих я не хочу. І ви знаєте, удобне положення. Все вирішено за мене. Ось так, як мої батьки в пустині ходили 40 років, я своїх 40 чи там 60 років відхожу, і мої кості там ляжуть, і все буде добре. Але ж кінцева ціль, для якої покликав тебе Бог, це Ханаан. Але ж кінцева ціль, до якої Бог покликав всіх нас, це Ханаан. І ось до євреїв послання, і автор пише, і каже: слухайте, подивіться на отой поклик Божий. І коли ви його будете чути, послухайте, коли ви почуєте Божий поклик, не зробіть затверділими ваших сердець, як в які дні? В дні ропоту. Коли ви почуєте, що Бог вас кличе, коли ви відчуєте, що близько боротьба, коли ви почуєте, що є шанс на спасіння, не зробіть ваше серце запеклим. Не робіть його закам'янілим. Відчуйте це, ви знаєте. І далі каже: стережіться. Стережіться серед вас, брати, сестри, серед вас, стережіться, щоби в когось з вас лукаве серце не було повне невірства. Ви знаєте, я дивлюсь на Ісусове життя. Ісус все життя боровся. Все життя – це його була боротьба. Ви знаєте, він відчував її. І ось одного разу, коли прийшла Гефсиманія, Ісус вступив в цю боротьбу. Був поклик. Для того, хто піде туди на землю, Ісус прийшов на цю землю. Він відчував боротьбу, він розумів, що Бог хоче від нього. І в кінці, третя фаза, він вступає в цю боротьбу.
Він стає, він, знаєте, він бореться за тебе і за мене, щоб сьогодні ми мали вічне життя. І знаєте, до Филип'ян Павло пише в 2 розділі, 5 вірш, плекайте такі самі думки. Живіть, інший переклад каже, живіть і думайте, і робіть так, як це робив хто? Ісус. Сьогодні церква друга, Божа церква, я, знаєте, роздумував над цим довгий час. І ви знаєте, сьогодні люди кажуть, є така в народі вислів такий, і люди використовують для церкви його. Велосипед вже видумали. Нащо щось нове придумувати? Куди ми, ну, що ми хочемо зробити? Ви знаєте, я дивлюсь на Ісуса, і в нього маса методів, як донести Євангеліє. В Ісуса маса методів, як проповідувати. В Ісуса маса методів, як ісцеляти. Він не приходив, знаєте, і не кожного клав на руки, на одного руки поклав. Одному взяв, намішав грязі, що не розуміли багато людей. Маса методів, якими Ісус працював з людьми, якими Ісус проповідував Євангеліє. Ви знаєте, є оце положення, коли нам удобно так, як нам, ну от ми зайняли оцю зону, по цей бік річки, і нам не хочеться іти в ту боротьбу. Нам не хочеться вступати в ту боротьбу. Ви знаєте, сьогодні є дуже такий, ви знаєте, просто опасне состояння людини, яку не кличе Бог. Сьогодні, коли ми чуємо, треба служити, коли ми чуємо, треба робити щось, Бог тобі сказав це робити. Ти прийшов на те місце, де Бог тебе бачить. Ти чув поклик від Бога, що ти маєш служити в цьому місці чи в цьому місці. Ти чув, ти в цій складанці, в цій будівлі Божого будівництва, де є маса камнів з різними углами. Бог тебе туди поміщає, там є для тебе місце. Чи, можливо, ти хочеш через якісь людські, просто хтось тобі сказав, людина якась сказала, хтось просто пхає тебе в те місце. Ніяк воно не в Боже строєння не вміщається, але ти хочеш там бути. Це твоє бажання. Чи кличе тебе сьогодні Господь? Чи відчуваєш ти сьогодні, навіть на цьому місці, поклик Божий? Чи вступиш ти в свій час, коли прийде оце, знаєте, боротьба, коли фінальна стадія наступить, ти вступиш в цю боротьбу? Ти підеш зі всіма своїми братами і сестрами? Чи останешся і буде тобі так добре? Ви знаєте, одного разу до Авраама приходить Бог і каже: Авраам, ти живеш в Урі Халдейському, але я не хочу тебе тут бачити. Я хочу, щоб ти вийшов. І Авраам встає і йде. Слухай, Авраам, ти вже знаєш, що ти будеш все життя жити в палатках. Ти знаєш, що твого сина прийдеться тобі, Бог скаже принести твого сина в жертву. Ти знаєш, скільки взагалі випробувань буде в тих місцях. І звісь, оцей зараз багате місто, Ур Халдейський. Ну, зваж це взагалі в своєму житті. Що ти робиш? Він йшов, тому що просто його покликав Бог. Тому що він 100% відчував Божий поклик. Тому що він відчував боротьбу. І коли стала фінальна битва, слухай, Авраам, саме дороге, навіть сина свого, ти віддаси заради того, що я це сказав. Без проблем, Господи. Ви пам'ятаєте Самуїла? 3 священники в храмі стоїть, 3 священники, і одним тільки відрізняється від них Самуїл. Його покликав Бог. Самуїл, Самуїл. Говори, Господи, раб твій слухає. Тільки тоді, коли тебе покличе Господь, тільки тоді, коли Він тобі скаже, що робити, ти зможеш успішно служити, ти зможеш чути Його голос, тільки тоді, коли Він тобі особисто скаже, тільки тоді, коли Він проговорить до тебе і скаже: я тебе тут бачу, ти готовий, Паша, ти готовий, ось в цьому місці, Самуїл, Самуїл, де ти? Я тут, Господи, що повелиш робити? До Савла каже Бог: Савл, що ти робиш? Господи, а ти мені що повелиш робити? Це поклик Божий, дорога церква, який дуже сильно є важливий в нашому житті. Ви знаєте, одне свідчення життя. Одного разу ми поїхали в Херсонську область, село Калінінське. І ви знаєте, поїздка в інтернат до дітей, і ми взяли все, що потрібно для того, щоб провести з ними програму, сказати їм Євангеліє, побути з ними. Щоб ми розраховували, що 5 днів, кожен день, зранку до вечора, ми будемо з ними в тому інтернаті. І ми веземо бус, повний людей, я їду, я знаю, що я їду. І
час коронавірусу, медсестра нам дозволила, все, ми їдемо туди, ви знаєте, повний бус у цього інвентаря, який потрібний для того, щоб побути з цими дітьми, щоб провести з ними час, щоб просто і поговорити з ними про Ісуса, і щось цікаве для них підготовити. І ви знаєте, ми приїжджаємо туди в село в неділю, здається, і в понеділок ми дзвонимо зранку до медсестри, точніше до директора інтернату, і кажемо, ми прийдемо. А вона каже, ви не прийдете. Ми кажемо, чому? Тому що така ситуація в нашій країні, епідемія, ви не можете прийти. Але ж ми кажемо, що ось є Снігурівка, місце збоку Снігурівка, ми там можемо зробити тести, ми можемо пройти все, що потрібно, нам просто треба попасти до дітей. Ви не попадете до дітей, ні з якими тестами, ви не можете туди прийти. І ви знаєте, я пам'ятаю той момент, коли я просто, я думав, Господі, я привіз сюди 8 чоловік, повний бус інвентаря, це ж пожертвовані гроші, я твердо вірив, що ти мене сюди покликав. І я вийшов з хати вечором і пішов молитися до Бога. І казав, Господі, ти мене сюди покликав, покажи мені дорогу далі. Я відчуваю, що йде якась боротьба, але я не розумію, де вона йде, куди ти нас, просто куди ти нас поведеш. Ми зідзвонимося з місією Агапи в Херсоні, вони кажуть, у нас є в церкві служіння, і ми хочемо, щоб ви з нами в цей вівторок поїхали в гуртожитки. Два гуртожитки. Один гуртожиток суто хлопчачий, другий хлопчачий і дівчачий. Ми приїжджаємо в ту церкву, говоримо з тою молоддю, і молодь нам каже, слухайте, ви не думаєте, що ви приїхали в якесь просте місце. Хлопці взагалі, слухайте, нічого не хочуть, приходить десь приблизно 10 людей, якщо буде хороша погода, вони будуть грати в футбол, вони взагалі до вас не прийдуть, співати ви їм навіть не співайте, бо ми приїхали з гітарою, вони не слухають пісні, взагалі цього всього, що ви з собою привезли, ви не зробите. Але всередині є тверде розуміння, мене покликав сюди Бог. Я пам'ятаю, ми зайшли в цей гуртожиток, я просто йду біля поля футбольного, бачу, що всі хлопці просто масово там собі грають свій футбол. І ми заходимо туди, в той зал, де нас прийняли, і там сидить, можливо, 4 десь хлопці. І я думаю, Господі, раді 4 навіть можна. Я виглядаю вікно, це, можливо, пройшло минут 7. Я виглядаю вікно, і я бачу хмари, пустився дощ, і всі хлопці, які грали в футбол, вони заходять всередину. І потім через ще декілька хвилин я бачу, що вже десь 15 людей у нас в залі, і потім взагалі всі хлопці прийшли. Ми їм заспівали одну пісню, ми розуміли, що вони не хочуть і не люблять співати, але ми просто кажемо, послухайте одну пісню, якщо вам не сподобається, ми не будемо більше співати. Це не були якісь простенькі, це євангельські пісні. Я пам'ятаю, ми заспівали одну пісню, вони попросили ще в нас на третю пісню, вони фоткали в нас слова і співали разом з нами. І в кінці в нас був час для них говорити слово. І мені треба було говорити слово. Я казав, Господи, я не знаю, що їм говорити. Я говорив їм про вибір. Я з дому взяв помідор, один хороший, один гнилий. І кажу, дивіться, якщо життя з Ісусом, буде як оцей хороший помідор. А якщо життя без Ісуса, то буде як оцей гнилий. Це просто так наочність така, ви знаєте, в коротку. І ось ви знаєте, ми стаємо молитися. Я кажу, хлопці, за що ви б хотіли помолитися? І хлопці кажуть, що навчання кінчається, в когось там сесія, в когось ще якісь. І один хлопець стає і скаже, помоліться, щоб життя було як той хороший помідор. І ви знаєте, це для нас було великим свідченням. Після того ми 1.5 години десь з ними спілкувалися, пили чай. І Бог дуже сильно, ви знаєте, так просто підводив. Якісь хлопці підходили, розказували свої проблеми, розказували свої переживання, розказували свої гріхи. Просто ми з ними настільки відкрито поспілкувалися, ви знаєте, і цей раз, коли ми ось 2 тижні назад поїхали в Херсон, цих гуртожитків вже немає, вони зруйновані. Але ви знаєте, в той момент ми розуміємо, Боже Слово посіялося в цих серцях. Тому завжди там, де є поклик Божий, завжди там, де є там місце, де тебе бачить Бог, завжди, якщо ти йдеш за покликом Божим і рухайся за ним, Бог завжди зробить свою роботу. Я хотів би, дорога церква, щоб сьогодні ми помолилися зараз з вами всі разом. Ми помолилися і сказали, Боже, поклич нас.
Боже, дай відчути, де ми маємо бути, яке місце підготовив Ти для нас. Нехай це не буде просто гра в християнство. Нехай це не буде поверхностне якесь отаке, як брат казав, служіння. Нехай це не буде просто ходьба в дім Божий і просиджування на лавочках, але за Твоїм покликом дай звершити в житті те, що Ти предназначив для мене. Але за Твоїм покликом дай я війду в цю боротьбу, я сражуся, і я хочу дійти до останньої точки. До точки Ханаану. Я хочу до останнього бути своїми братами і сестрами. Я хочу завжди молитись, я хочу завжди поститися за це, щоб Бог діяв через мене. Я хотів би, щоб в кожному в серці було дуже сильне бажання: Боже, поклич нас, поклич нашу церкву, поклич мене, постав мене в те місце. Нехай просто кожного з нас благословить Господь. Давайте піднімемося і помолимося за це до Бога. Амінь.